Біловарський місцевий дошкільний навчальний заклад відвідує 43 дітей. Працюють дві групи – одна група молодша та одна старша. Керівництво садка запевняє, намагаються забезпечувати максимально комфортні умови для діток. Зараз літом робився косметичний ремонт, зроблено побілка, покраска. Також дуже бажано, щоб зробилася капітальний ремонт даху. Це у нас така проблема. Неремонтований дах наразі найбільше турбує як сільського голову, керівництво садка, так і батьків. Але про цю проблему вже незабаром забудуть. Адже кошти для ремонту знайшлися. Голова села каже, допоміг народний депутат України Василь Петьовка. З часу будівництва такий ремонт не відбувався. Наразі за сприянням Василя Васильовича Петьовки, як я вже нагадувала, нам виділено коштів з державного бюджету, частина з місцевого бюджету в сумі, взагалі сумі на 198 тисяч. І якраз через декілька днів ми приступаємо до поточного ремонту покрівлі даху на дошкільному навчальному закладі. Інших проблем, кажуть, наразі немає. Майнове забезпечення, інвентар, іграшки, санвузли, харчування – все на належному рівні. Харчування, в нас в основному три рази харчування. У нас на день 15 гривень, 50% батьки платять, 50% платить держава. В основному на дітям видається м'ясо теляче, м'ясо куряче, творог, сметана, основні продукти в нас є. Тож вже найближчими днями має розпочатися ремонт покрівлі. І Біловарський ДНЗ буде готовий до осінніх опадів, які раніше неабияк доставляли клопоту.